Так. А надо 125, допустим. Сброс у тебя что? Ничего. 125. Нет. И 60. А-а-а. Старт? Да. С десятками? Как иначе? Я не нажал, может там сотая есть? После точечки одна, цифра. Так, 123.55. Нет, ладно. Так, это что у нас? Потихоньку сам зажимаешь, если можно так. На соточку надо. На десяточку. Соточки нет, на десяточку. Это? Если нажать и держать. Вот, я не отпускаю. Он только на одну десятку. Нажимаем. Це перший запуск. Взагалі перший запуск. Рейсмус дуже тихенько працює. Взагалі. Інакше. Ми зараз. А ну, стоп. Зупинка 15 секунд. Менше. Це замок. Тоді може побачимо. Приводні бали відкриється шторка. Так, я вмикаю. Так, стартуй. Рейсмусяка. Так. Глибина 12 мм. Це знімаємо. Щось я не бачу.
Так. Сам стіл оброблений в одну сторону. Тобто сюди він гладенький. А назад він має рахувати. П'ятачок. Оновлена конструкція.